Je tu další díl série Ukrajinsky s Jetim. Jsem v kapitole čísla 1. Семья. Rodina. Чай. Чай. 60. 60. Шапка. Шапка. 90 студентов. 90 студентов. Павук. Павук. Хочу. Хцем. 70. 70. И. А. Одна машина. 6 машин. 60 машин. Jedno auto. 6 aut. 60 aut. Сто. Сто. Чи. Чи. Один. Один. Вісім. Осем. Один рік. 10 років. 100 років. Один рік. Один рік. 10 років. 10 років. А ще на кінці було 100 років. Один рік. 10 років. 100 років. Ано. Років. 100 аут. 100. Машин. 40, 50, 60. 30, 50. 50. 60. 60. 50. 50. 60. 60. 70. 70. Вам 70 років. Мати 70. Вам 70 років. 70. 80, 90. 70, 80, 90. 80, 90, 100. 80. 80. 90. 90. 100. 100. 70 років. 70 років. Є то число 80. Це. Номер 80. 80 років. 80 років. Перфектно.